Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці політікаві розмови з важливими людьми, важливі з цікавими. Ну і сьогодні п'ятниця, відповідно, час для підсумків. Ну, а на підсумки до нас часто приходить відомий український політтехнолог. Давай я тебе лобістом почну називати, слухай. Мені в голову прийшла хороша тема. Адвокаційний. Комунікаційний. Адвокаційний. Ні, чувак, це тобі треба грантоєдом стати, щоб ти був адвокаційний. Яка так лобіст? Я насправді Юрій Богданов. Вітаю. Я дуже, до речі, сподіваюся, що ми нарешті реально приймемо нормальний закон про лобізм, і це буде нормальна робота, така сама, як будь-які європейські, особливо в Сполучених Штатах Америки країн. І це нормально, а це правильно. Ти хочеш, щоб якесь питання вирішилось? Ти наймаєш людину, і людина тобі продумує, як це зробити, з ким-то, не в плані, кому занести, якому князеву мільйон доларів принести, ні. Просто з ким поспілкуватися, кому пояснити, в яку пресу піти, з яким журналістом поговорити. Це нормально? Це не проблема, тобі влаштовують зустріч з політиком, з тим, і це, по-моєму, нормально. І головне, це все відображається у фінансовій звітності. Звичайно, і звітності лобіста. Тому, да. То, до речі, починаючи чи розмову, чим цивілізований лобіст відрізняється від того, який в нас процвітає в Україні, тим, що так, намагання бізнесу чи когось вирішити свої питання, прийняти відповідний закон чи врегулювати питання, воно завжди викликає необхідність спілкуватися з політикою, з журналістикою, з ким завгодно, з експертним середовищем. І коли ця історія врегульована, суспільство і конкуренти, які відстоюють протилежну позицію чи мають інші інтереси, завжди можуть в рамках цивілізованого діалогу, цивілізованого змагання, власне, врегулювати певні питання, а не робити це, як відбувається у нас з депутатами чи ось як з Верховним судом. До речі, ця історія, вона наскільки тупа, огидна, настільки ж і тупа, і навіть смішна. Тому що коли голові Верховного суду гроші приносять додому, в мене багато питань, скільки він взагалі... Чому ця людина не втопилася в ванні до цього моменту? Ти, до речі, не читав? Ніколай Маслов, наш відомий адвокат український, який зараз в Збройних силах України, Леонід Маслов. Він дуже класно ще там додав пару фарб, наскільки я розумію, що, ну, я це, знову ж таки, це не моя версія, це Леонід написав, що виявляється, в принципі, по суті, як це дуже смішна історія, що сама справа, от, типу, там, де цей суд, де Живаго судиться, да, то він там мав і по закону виграти. Але, типа, в суд товариш князів вирішив, що на цьому можна заробити. Я так розумію, що це він був ініціатором. Вони вийшли на людей Живаго і сказали: «Ребят, ну тут треба рішити вопросик по справедливості. Ну, кожному по 150 і рішаємо вопрос». Ну, а той, звісно, сказав: «Да, давай, типа». Це дуже смішно. Тобто це навіть не Живаго, виявляється, по завершили, а це суд вирішив розвести сладкого походу лоха на бабло. Чесно, такого я ще ніколи взагалі не зустрічав. Ти знаєш, я думаю, тут навіть проблема не стільки в тому, що хтось на когось вийшов, це історія про те, що боротьба з корупцією – це насправді більше боротьба з соціальними і елітарними звичками, ніж боротьба з якимись нормами чи процедурами. Чому там так важко завжди боролася корупція у східних країнах? Чому там, скільки Китай не боровся, все одно виходить корупція? Чому там корупцію перемогли більш-менш тільки в Японії, там вона дійсно низька, а в Південній Кореї досі спалахують якісь корупційні скандали? Хоча там дуже суворі покарання за корупцію є. Тому що це частина державницької і народної традиції. Там корупція в східних країнах, там на сході по-іншому називалися, на Близькому Сході там традиція бахшиша, в Європі були свої особливості. В Україні корупція – це теж частина процедурної історії. Тобто, як це я суджуся? Я думаю, що Живаго, скоріше, виходячи, що він олігарх з досвідом, і він олігарх вже 15, там, дуже давно. Давно вже. Він просто думає, ну да, така традиція, такі звички, Так треба, щоб тут працювало. І тому він погодився. Тому версія Леоніда, мені здається, доволі адекватною. З іншого боку, ми бачимо, що там проблема судової реформи – це не проблема відбору чи чогось ще. Це проблема теж боротьби з певними традиціями. Я тебе дуже попрошу, якщо можна, перескажи. От Юрій написав кілька дуже постів, від яких я дуже порадів. Тому що мене, насправді, усі ці історії, ну, окрім там політичних підтекстів, там, хто там візьме тепер Верховний суд під контроль і так далі. Менше з тим, зараз навіть без цієї конспірології. Мене жахливо лякає реакція дуже багатьох людей. Вона дуже, звичайно, логічна, що всі кричать: «Да всіх розстріляти! Убіть цих суддей!» Я думаю, мать моя жінка, ну це ж просто жесть. Ну, типу, та от так починається насправді побудова реально дікухи. Так от Путін, до речі, починав з мочення в сортирах. Поясни, будь ласка,
Що треба робити людям, щоб не включалося це всіх розстріляти, на Майдані повісити, конями розорвати? Перше порівняння. Я дуже добре пам'ятаю, як працював Верховний суд ще 10-15 років тому, і взагалі будь-який суд. І ми можемо глянути, що відбулося з верховними суддями часів Ющенка, часів Януковича, часів Кучми. Нічого. Класно. В них все чудово, вони побудували собі... Козин. З'їдьте в Козин. Там суддя такий, суддя такий, прокурор, мусор, суддя. Мусор, суддя колишній. Да. Вибач, ну мені це ж так... переповідали, що один з голів попереднього, голів Верховного суду, один з яких, ага, працював ще часи Ющенка, Януковича, здається, чи до цього, в його віллі мармуровий басейн. Тобто басейн зроблений з... І, звісно, мармур італійський, не житомирський, ні-ні-ні, італійський. Я думаю, що так. Карарський, да. Карарський мрамор, 100%. Да. Тому, знову ж таки, а зараз при всіх там недоліках НАБУ, антикорупційного суду, САП, да, антикорупційної прокуратури, суддів ловлять і ловлять регулярно. За останні 4 роки більше 10 суддів отримали вирок. Вперше на хабарі спіймали суддів Верховного суду, причому, судячи з усього, колективно. Тому що зараз ще доведеться доводити, що вони були у змові, там було багато, а що, да, Князєв не взяв це собі сам, але, тим не менш, корупція розслідується. Це перший рівень. Тобто маємо розуміти, що ситуація зараз набагато краща, ніж 10 років тому. Тобто в динаміці ситуація краща, їх ловлять. А другий рівень – це, власне, судова реформа. Тому що треба розуміти, що зараз в судовій системі існує кілька проблем, які не можна вирішити великими зарплатами, хоча вони, мабуть, потрібні суддям. Не можна вирішити відловом поганих суддів. Є об'єктивна реальність. Перше, всі судді перевантажені. Тобто у нас за штатним розписом на всю країну має бути 7200 суддів, угу, зараз в нас працює 5600 суддів. Тобто у нас недобір мінімум 1600 суддів. Тобто так, це майже чверть від кількості необхідної. Це перше. Друге, більшість суддів, ну я в цьому переконаний, як більшість лікарів, більшість вчителів, більшість чиновників, вони або доволі чесні, або є конформістами. Тобто вони будуть працювати так, як працює система. Так. Якщо в системі прийнято давати хабарі, то вони будуть їх приймати. Якщо в системі таке перевантаження, зараз розповім, до речі, про наш улюблений окружний суд, який ліквідували, і як його ліквідація не допомогла, навпаки. Якщо в системі занадто багато справ, то апріорі суддів будуть штовхати до того, щоб до них йшли клієнти, mm-hmm, і домовлялися, щоб їх справу розглянули попереду. А більшість суддів, які працюють десь в провінції, які не розглядають позовів живагу до росіян, які, mm-hmm, не розглядають політичні суперечки, як Печерський суд. Яких там розлучення, комуналка, борги по ЖКГ, опіка над дітьми, якийсь дрібний кримінал, там якісь майнові суперечки, насправді. Да, там, майнові 90% суперечки. Це майнові суперечки. Кримінал не такий частий у своїй практиці. Але всі ці справи вимагають приблизно однакової уваги. А і виникає інша ситуація. От, наприклад, був в нас чудовий окружний адміністративний суд, так, де сиділи чудовий суддя Вовк, ще кілька дуже одіозних суддів, а більшість суддів були такі ж процесуали, як і всюди. Вони були конформістами. Угу. Цей суд дуже зашкварний. Покарати Вовка дуже складно. Що вирішують наші політики і інші чудові люди? Вони вирішують прибрати суд. Окей. Суд прибирається. Всі ці судді лишаються суддями, за законом їх мають призначити в нові суди, але вони досі висять на призначеному більшості. І суддя Вовк не тільки не поніс покарання, але й залишається діючим суддєю де-факто. Ні, ну чекай, це вже питання. Давай я тут защищу. Це ВРП має його викидати, але розумієш, і ВККСУ. Так ось, тому то й справа. Якого що? Нема. Якого нема. А в тому то й справа. Зараз у нас йде багато скандалів з податковими накладними, які блокуються по ПДВ. Є дуже багато накладних, які блокуються справедливо. Там, тому що є накладні, які чомусь виникають в Бахмуті зараз, чомусь виникають в Мелітополі, які є чистими фіктивними накладними, які банять, що просто не було хибного відшкодування. А є багато необґрунтованих історій, які, наприклад, робить
податково великих платників податків, яка базується в Києві, або центральна податкова, або київські податкові. Куди раніше йшли підприємства, щоб оскаржити ці рішення по податковому? ОАСК. В ОАСК. ОАСК нема. І вони куди йдуть? В Київський обласний суд, якому і так була черга, якому і так були позови, в якому ці накладні будуть розглядатися процесуально 10 років, тому що там черга там, величезна. І далі, або ці підприємства будуть йти в суд і домовлятися, або вони вимушені будуть йти і домовлятися в податкову. І податково цим користуються. І разом з накладними, які блокуються просто по факту, ну тому що вони там дійсно є ефективними або мають ознаки ефективності, є купа необґрунтованих блокувань. І податківці, чомусь зараз і перезавантаження податкової знову починається, розуміють, що їм нічого не буде, тому що альтернативного майданчику немає. А проблема в тому, що у нас люблять казати, що судова система у нас дуже продажна, дуже погана, але навіть в найгірші часи, там Клименка і інших, більше половини судових справ бізнесу з податковою вирішувалось на користь бізнесу. І всі знали, що господарське правосуддя, воно більш-менш нормальне. Там були певні справи, але більшість питань вирішувалася в нормальному змагальному процесі. І це ж так базова проблема всіх наших судових реформ, я знову ж таки, немає жодних теплих почуттів до суддів. У мене немає навіть знайомих суддів, якщо чесно, близько знайомих. Пора би завести. Але будь-яка реформа будь-якої системи має спиратися на частину цієї системи. На тих суддів, які хочуть працювати чесно, адекватно, або хочуть просто нормальних правил. Чому медична реформа першої ланки спрацювала? Тому що Супрун спиралася на тих лікарів, які були готові працювати з новими правилами. Чому там нова українська школа починалася непогано? Тому що були люди, які були готові за цією системою працювати. Ти маєш знайти союзників всередині. А в нас зараз виходить так, всі судді погані для багатьох. Всіх розстріляти. Всіх розстріляти. В підсумку ми маємо те, що ці судді просто заради інстинкту самозбереження підпорядковуються правилам системи. І добре, що є там НАБУ, САП при всіх нюансах до них, які ловлять зовсім вже неадекватів. Я тут єдине можу сказати, моя колега Наталка Соколенко, яка свого часу брала інтерв'ю товариша Князєва. Дуже, до речі, цікаво слухати його інтерв'ю тепер. Кажеться, по прошествию времени. Так от вона дуже правильно каже з цього приводу, що нагадаємо вам, друзі, що при відборі цього Верховного суду в 16-17 році, коли Громадська рада доброчесності криком кричала і про Князєва, і про десь половину членів Верховного суду, тоді товариш Казяков, із керівник тодішнього ВККСУ, тобто Вищої кваліфікаційної комісії суддів, поклала от такий от чоловічий статевий орган на ГРД. Тоді знов кричали, що ГРД всі прокляті грантоїди, сволочі, ублюдки. От, а потім за цікавим збігом обставин цей князь виявляється корупціонером. Хто би мог подумати? Називається та-та-та-та-та. Да, як то кажуть. Ну, менше з тим. Цьому, до речі, друзі, раджу вам дуже уважно і прискіпливо дивитися до процесу відбору членів ВККСУ, яке зовсім скоро після цього буде вибирати понад 2500 суддів. Це кількість вакантних посад суддів в Україні, друзі. І да. Потім, якщо ми провтикаємо цей процес, от тоді слівайте воду, господа. Тоді у нас реально буде нове покоління суддів. Ми кричали там, плохі судді, яких Портнове Ківало призначали. Ну, більше половини цих суддів уже. А от зараз вибираються нові. І якщо ми провтикаємо цей процес, от тоді пока, друзі. От тоді реально можна помахати ручкою і сказати, ну все, жопа. Чекаємо наступної ітерації судової реформи. Через 10-15 років можемо ще раз спробувати. Так що це просто ми для цього цю тему, знаєте, щоб не сидіти, не обсмоктувати, як там на багатьох ефірах сидять якісь люди, які там, о Боже, під час війни, скотиняка. Нема жодних причин, чому корупція щезла під час війни, тому що люди не дуже змінюються. Якщо хтось думає, що сьогодні заснув корупціонер, а завтра прокинулася чесна людина, так не буває. Патріот. Патріот. Я тобі вже казав, нас ще Труханов повчить патріотизму. Ой, Труханов це взагалі просто огонь. Це взагалі окрема тема. Да. Це, наприклад, от я, як людина, яка завжди протидіє владі Зеленського, я, наприклад, зараз теж знаходжуся в великій дилемі. Тобто, з одного боку, погано, коли влада ще міть мерів. З іншого боку, Труханов. Ти думаєш, ні, ну, ребята. Ну, що Труханов, що Труханов, що Мамай, це такі це історії, яких захищати. Та ні, ну їх не можна захищати, їх треба було сажати. Вони мали сісти ще при народженні.
Ладно, я жартую. Труханов вмер 14-го року. Те, що він корупціонер, відомо 14-го року. Коли ця справа почалася в 15-му чи в якому році, коли це Краян, ця вся історія. Це дуже давня історія. 17-го, тому що якраз тільки НАБУ утворилося, відразу ця справа почалася. Буквально це одна зі перших справ, яка НАБУ почала. 16-го року, чи з 15-го року НАБУ? 16-го року Ситника обрали. Ну, тобто, в будь-якому випадку, там вже ще був набір детективів, тобто, перші справи НАБУ – це 17-й рік. І, власне, з того часу справа Труханова живе і цвітне. І, власне... Я тільки дуже жалкую, що Мамая ловило НАБУ, а не СБУ. Насправді, його мали реально закривати по статті про державну зраду. От, я дуже жалкую. Ну, це ж не факт, що він не буде з цією статтею ходити, що він отримав історію тільки по першій історії. Тобто по корупції, причому там же корупція у Мамая взагалі смішна, він за бюджетний кошт винаймав собі хатню робітницю. Це така дрібна... Така це прямо історія про Аль Капоне, скажи. Да, Аль Капоне теж за щось сів. За те, що він за податки. За податки. Він сів не за кримінал, да. Не за вбивство, не за мафію, не це за бутлегерство, да. А за податки. Да? За податки. Не заплатив. За податки. Ну, дайте Бог. Ладно, це таке, просто про судів ще раз, просто черговий раз, друзі. Ви маєте розуміти, що подобається нам судді, не подобається. Ну, крики всіх убить, все отнять і так далі, це взагалі не варіант розвитку, да, подій, повірте. Це знову ж таки питання. От прокляті і дурачки бігали 10 років тому, кричали, не обирайте князева. Ну, от... Результат. Ладно, я пропоную перейти до ще більш срачі такої формуючої генеруючої теми. Да, це прям, я не знаю, я думаю, може свої ефіри назвати «Срачий генератор» з Богданом Бункевичем. Хороша назва, як тобі, а? Ну, ладно. Життєва. Хорошо звучить, правда? Ладно, ну це, скоріше, не те, щоб срач, а просто дуже така тема, яка давно мусується з дуже різними конотаціями, підтекстами, але от прям в останні дні вона отримала ще більше підтвердження, точніше, не підтвердження, а, скоріше, вибух. Чому? Справа в тому, що на днях вийшов керівник парламентської ради ПАРЄ, парламентської асамблеї Ради Європи. Да. Пан Кокс. Тіні Кокс. Гусари молчать, я не буду жартувати з приводу прізвищ і всього решта. Ну, той, хто знає англійську мову, зрозуміє, в чому. А може і не зрозуміє, це не краще навіть, не розумієте, ладно. Не суть важливо. Суть в тому, що людина заявила про те, що цілком можливо, Європа, в принципі, розуміє, як сказати, не розуміє, а цілком допускає, що Україна може спробувати провести вибори навіть під час продовження бойових дій, тобто там, як це законодавчо оформити, то вже діло десяте. Це дуже цікава заява. Чому? Тому що з одного боку, я в тому числі, постійно ми говоримо, що в офісі президента сидить управління внутрішньої політики не тільки, вони постійно рахують, коли ж я так піти на вибори нинішній владі, щоб зберегтися у владі. І що, в принципі, історію про вибори почали думати ще в травні минулого року і в різних ітераціях. З іншого боку, ми отримали зараз жорстку реакцію Зеленського і там, всі про це сказали, Данілов там. Там ще говорить, yeah. Ну, всі, що ні, ні за яких умов, поки не закінчиться війна. І отут при цьому ми прекрасно знаємо, що ходять чутки, що про вибори думають. І навіть думали на цю осінь, друзі, спробують так, щоб 29 жовтня їх провести. Ну, як має бути закон, насправді. Власне. І тут виникає дуже важливе питання, про яке я зараз пану Юрію, власне, і переадресую, про те, то, власне, з чого хоче Зеленський, чого хоче Європа, чому Європа раптом сама заговорила про вибори, ну нібито Європа каже, що вона не хоче, щоб були, скажімо так, автократичні моменти, ми теж цього не хочемо. З іншого боку, як це все поєднати з історією про те, що взагалі-то у нас воєнний стан? Тут треба розділяти, що є Європа, яка засідає в ОБСЄ, яка вас не представляє БАРЄ, а є Європа, яка засідає в Європейському Союзі. І ми ще не чули ані від наших європейських, саме європейських чиновників з Єврокомісії, ані від наших американських союзників щось про вибори. Заява ПАРЄ – це, скоріше, таке, знаєте... Це не заява ПАРЄ, це заява його голови. Заява його голови. Це історія про... Промацування. Про питання, знаєш, це питання... В Україні мають бути вибори. Ну, мають бути вибори, значить, мають бути вибори. Я думаю, що ця історія, вона не отримала розвитку з того боку, тобто інших сигналів від інших союзників не було. Це, скоріше, така його особиста думка, я так розумію. Реакція Зеленського, Данілова і інших, якщо чесно, мені навіть додала поваги до них, тому що я чудово розумію, що якщо ми кажемо про збереження влади, то Зеленському і його партії вибори під час бойових дій
максимально вигідні. Тому що, по-перше, ти застосовуєш лозунг пана Рузвельта 44-го року «Конів на переправі не міняють, не змінюють», коли він дуже легко переобрався. З іншого боку, це звужує можливість формування якихось альтернативних партій, тому що дуже багато людей на фронті або служать там. Партія військових неможлива, партія волонтерів неможлива, не можна одночасно працювати з виборцями і займатися фронтом, тому що війна не стане на паузу. Тобто, технічно для влади це було дуже вигідно провести вибори. А як ти чекає? Тут пам'ятаєш, це ж така історія, що треба припинити якесь перемир'я підписувати. Зараз я ж тобі продовжу цю історію. Тобто, а тому і Зеський каже, що. Ну, але при цьому Зеленський каже, ніяких виборів до кінця війни. І що мені сподобалось в його заяві насправді, те, що він чітко проартикулював правила гри, що завершиться військовий стан і через 90 днів відбуваються вибори. І це дуже мало, це 3 місяці, за які ніхто нічого не встигне, окрім Зеленського. Диви, враховуючи, що війна не закінчується раптово, зазвичай війна ж не закінчується на піку бойових дій. Ми розуміємо, що не закінчиться на певному тренді і що спадає. Відповідно, для тих, хто працює в штабах, для тих, хто працює з партіями, буде певний час. У нас в Україні були швидкі виборчі кампанії, які проходили доволі ефектно. Це була і кампанія, власне, 2019 року, коли вибори були оголошені в травні, а пройшли в липні за 2 місяці. За 60 днів. У нас були вибори, які проходили в 2014 році. Хоча вони були... Ну, там 3 місяці теж було. Розпустили рано... В липні, здається, так. В липні, в серпні, а вибори були в жовтні. І були знамениті вибори 7-го року, коли вони... Ну, це теж було. Тобто було мінімум 3 прецеденти, коли вибори достроково відбувалися дуже швидко. Чому, якщо, наприклад, раптом робити якісь вибори під час війни, це може бути вигідно більше Зеленському? Прошу. Власне, тому що конкурентів не буде часу відстроїтися, у Зеленського буде повний контроль над інформаційним полем, як зараз, і головне буде лозунг. Ну так, коней на переправі ми не змінюємо. Це дуже важлива обставина. Крім того, але і для Зеленського, і для всіх нас, і чому вони так суворо це заперечили, виникне купа питань, купа проблем, про які ти казав. Да? Тобто ми або перериваємо військовий стан, або змінюємо вибори, крім того. А як ти зробиш ці вибори? Тобто треба ж якесь перемир'я підписувати? Ні, я думаю, що є багато способів зробити це інакше, там, провести вибори в дії. Ну, дія – це взагалі не варіант. Ну, ти сам знову ж таки, будь-яка історія, вибори в дії або зміна кодексу, це все вимагає зміни власне законодавства. Тому що проводити вибори у новому закону, або навіть по закону з мажоритаркою, неможливо, тому що величезні мільйони людей переміщені по країні. Вони не зможуть проголосувати на своїх округах, в своїх регіонах. Тобто тобі доведеться, щоб провести вибори під час війни, навіть після війни, тобі в будь-якому випадку доведеться змінювати виборчий кодекс. Ну, тому що, скоріше за все, доведеться відкочуватися до пропорційної системи. Тому що навіть коли, там умовно, 90 днів після війни, після завершення військового стану, більшість людей фізично не встигне повернутися додому. Багатьом не буде куди повертатися, тому що їх місто зруйноване, або частина їх міста зруйнована. Вони будуть або в Україні, або ще за кордоном. Ну, це ще велике питання, так. Тобто, і доведеться організовувати голосування. До речі, серед останніх, коли були вибори, перший тур у Туреччині, я спеціально слідкував, скільки було виборчих дільниць в Німеччині. Ну-ну. Більше 2300 урн, тобто десь 500 дільниць було в Німеччині для турків організовано в 22 містах. Чимало. Це доволі багато, тому що турецька діаспора Німеччини дуже велика. І нам доведеться, у нас левова частка українських біженців базується в двох країнах зараз. Це Польща, Німеччина. В трьох країнах. Польща, Німеччина і Чехія. Чехія, так. І там теж доведеться робити мережу цих голосувань. Дуже багато і інформувань, і брати обліки, у нього брати дані. Ми це здатні зробити, дипломатичні наші представництва? Я думаю, дипломатичні цілком так, крім того, можна набрати комісії з тих, хто там знаходиться. Це технічна робота, можна реалізувати. Ти що, розумієш масштаб? Ти ж маєш розуміти, який це масштаб роботи величезний. Ну, там не буде така висока явка, як в країні. Всередині будь-якому батьку, тому що люди дисперсні. Але так, якщо, ну, тут, знову ж таки, тут доведеться питати допомоги у наших партнерів. А оце вже теж небезпека, тому що виходить, ми в виборчий процес незалежної держави при всій повазі залучаємо кого? Іноземних громадян?
Ні. Держава, щоб нам дали приміщення. Теж інша держава вмішується в наш виборчий процес. Так. Це теж вимагає змін до законодавства. Але взагалом, тут, знаєш, я не люблю бути ініціатором створення нових міністерств і відомств, але на будь-якому випадку доведеться, може вже треба створювати міністерство, як це? З питань діаспори і репатріації. Так це просто до реінтеграції можна доєднати, бо це міністерство має... Дивись, робота з діаспорою – це трохи інша історія. Ну, один департамент туди, один туди. По ідеї, взагалі. Але в цьому випадку нам вже треба розуміти, що нам доведеться певний час організовувати вибори там. Тому що навіть коли війна закінчиться, я впевнений, що близько половини... 3 мільйони залишиться мінімум там, я впевнений. Ну, мабуть, менше, але там вже трохи менше 4 залишилося. Тобто люди поступово повертаються в будь-якому випадку, навіть зараз. Скільки, до речі, за твою інформацію? Дуже різні цифри. Дивись, я вірю тільки статистиці ООН, тому що вона релевантна. А я їм не вірю, я вірю статистиці Євросоюзу. 4,8 мільйона зараз там. 4, навіть 6, що там. Там, тобто 4,8, 4,6, і поступово ця цифра зменшується. Тобто, Це ті, хто біженцями оформлені. А дивись, там знову ж таки, це ті, хто... Там же є балансова історія, хто пересік кордон і повернувся назад. Це там виходить історія, десь 4,5, 4,6 теж. І треба враховувати, що частина не зареєструвалася біженцями, але більшість зареєструвалася біженцями все ж таки. Угу. Я думаю, що не зареєструвалися біженцями, переважно ті, хто складають батальйон Монако і роту Куршевель. От вони не реєструвалися біженцями. А є частина тих, хто вже перебував в Європі і оформив біженство. Тобто, мовно кажучи, це не так багато, це кілька сотень тисяч людей, я думаю. До мільйона десь. Навіть так багато? Звісно. Думаєш? Ну, диви, у нас тільки офіційно тих, хто працював в Європі, було 500 тисяч. І множить цю цифру мінімум на 3, враховуючи нелегалів. Ну, це так. Тобто, тут своя історія. Плюс ті, хто в Росії, але їх дуже важко порахувати. І, мабуть, не треба рахувати, тому що навіть коли вони повернуться, вони не є частиною нашої проблеми. Є ті, хто туди був примусово вивезений, це інша історія. Але їх там не так багато, як багато кому здається. Mm. Десь мільйон людей в Росію поїхало добровільно, і з ними буде багато питань. Вони можуть повернутися, але там питання, чи буде в них на той момент український паспорт. Добре, тоді повертаючись до питання виборів в цілому, тобто, грубо кажучи, я так розумію, що з іншого боку можна сказати, що якщо ми продовжуємо воєнний стан, то це теж вигідно Зеленському. Чому? Тому що він залишається при владі. Це ситуація, в якій, по суті, ні про яку політичну конкуренцію мова не йде. Парламент нуль, Кабмін нуль, Офіс президента регулює все, Зеленський вирішує все, і, в принципі, з точки зору політики йому теж вигідна ця історія. З одного боку так, з іншого боку треба розуміти, що парламент... Ну це нуль, його нема. Ну, що таке? Але він має голосувати. Ну він буде голосувати. Він треба. Зараз? Ні. Чому? По-перше, тому що є багато проблем зі збором голосів, тому що парламентарям раптово, навіть монобільшості, не подобається те, що їх рахують за нуль. Не платять зарплату. Ні. Не платять, ні що? Що сталося? Важкі часи. І зараз багато хто не готовий цього робити, насправді. І багато хто вступає в коаліції з олігархічними угрупуваннями. Це ще поговоримо. Тому що треба розуміти, що навіть ті депутати, які зайшли 3 роки тому недосвідченими, за 3 роки багато чому навчилися. І стали експертами в своїх галузях, або, є, звісно, Ліза Багуцька. Безнадійні випадки, Ліза Багуцька, так. Але більшість депутатів не тупі, і вони розібралися в якійсь темі, або розібралися в якійсь галузі, і намагаються або щось ініціювати, або щось просувати, або знайшли собі союзників в бізнесі чи в громадському суспільстві. І їм не подобається статус мальчиків для биття. І зараз парламентом у влади багато проблем. Тобто, переважно добре голосується що? Добре голосується патріотичні історії, патріотичні історії, військовий стан, якісь історії для військових. Причому, знову ж таки, історія з доплатами військовим, ой, це цікавий момент. Яка була, знову ж таки, чистим вкидом від Разумкова, тому що ніхто... А красиво, на росте, грошей, да? Грошей ніхто не знайшов. Їх не було. І головне, їх не треба шукати в парламенті, їх треба шукати в інших місцях. Але значна частка слуг проголосувала це в пік Офісу Президента, щоб отримати більшу суб'єктність в майбутніх перемовинах. Якщо ви будете там, не будете на нас зважати, ми будемо так голосувати. Тому для Зеленського, насправді,
відсутність виборів і відсутність можливості перебрати власну команду в парламенті, це скоріше зараз проблема. Він би задоволений провів вибори під час військового стану, але зараз він це не може зробити, тому що це ставить під сумнів і легітимність виборів, і легітимність влади, ну, це да. І легітимність рішень влади в цей виборчий період. Тому, а 90 днів для війни – це багато. Може статися будь-що що завгодно, а ти ще збери парламент, що він проголосував. Тому тут є багато проблем. І я думаю, що зважуючи це, Зеленський і приймає рішення їх не проводити. Тому що і вони не потрібні, якщо так той, хто буде просувати цю історію ближче до осені. Я, до речі, мій прогноз. Виборів восени не буде 100%. Угу. Якщо, умовно, ближче до наступної весни ми будемо десь близько з кордонами, з рубежами лютого 22-го року, там десь вже буде бої на Донбасі, або там наші вже будуть в Криму, тоді про вибори можна буде щось казати. Доки не звільнено український південь... Ну, Херсон-Запоріжжя, це ну, просто нема. Must have. Тобто Херсон-Запоріжжя, мабуть, і Приазов'я там до Маріуполя. Виборів не буде 100%. І вони будуть їх тоді, коли їх можна буде провести хоча б на території, що контролювалися до 24 лютого. Знову ж таки, бо це теж є складовою легітимності України цими територіями. І якщо вибори без Криму, частини Донбасу у нас були мінімум 14-й рік, 19-й рік, 20-й рік місцеві, 15-й рік місцеві, то вибори без цих територій були б не дуже доречні і геостратегічно, тому виборів не буде на цих, ну, знову ж таки. Слухай, от раз ти вже згадав там про парламент і там, як там все голосує, я ж кажу, нещодавно, я думаю, що я Криму зроблю, чесне слово, обіцяю відео на Цензурнет про це зніму, а я назву це день з телемарафону. Ну, я от нещодавно поклацав телемарафон, мені стало, після того, як там подружання на телеканалі Рада, яка раніше працювала на каналі Медведчука, я не знаю, чи ти бачив, видала в ефірі фейк про те, що помер Сорос. А прочитала вона це із телеграма Шаріка, який розповсюджував цю дезу. Я після от в цей день я вирішив покласти телемарафон. Так, да, було багато цікаво, що я зайшов там. Не жалієшся себе, дружина? Так, да, на ізнос роботою, так. Да. Ну, мене що, я, коротше, мені стало цікаво, думаю, а хто там з політиків, кого показують, яких там, ну, «Слуги народу», понятно. І я там побачив дуже багато представників депутатської групи «Довіра». Я там побачив Ларису Білозір, її батька Кучера, причому це ж вінницькі депутати, що характерно, при яких пов'язують з Касюком, що характерно. Взагалі, група «Довіра», я нагадаю, це така група, де от багато людей від Касюка, від Вірєвського, наших великих агро, так сказати, баронів. Селянська партія України. Ну, це можна і так назвати, окей, як завгодно. Ну, там ще було, але от, слухай, а за рахунок кого голоси? Тобто, значить, з ким домовляється? Тому що, дивіться, постійно ж є велика претензія до влади, ж, і це правда. Згадай закон 5655 про забудовну мафію, фактично, який був проголосований двома голосами Шуфрича і этого, господі, як другий помічник Медведчука, старий такий ублюдок, господи, як же його, боже, забув прізвище. Ну, ладно, не суть важливо. Коротше, за рахунок кого влада бере голоси в парламенті, коли не вистачає, коли там, грубо кажучи, із 220 «Слуг народу», як завжди, там 170 голосів є, а решту треба добирати. Хто їм дає голоси? «Довіра», ОПЗЖ, хто це? І що, телемарафон дуже чітко показує, хто хороший, з ким ми працюємо, чи як це пояснити? Ні, диви, це ж елемент торгів. Ну, логічно. Питання в тому, що чому на каналі Рада в нас представлені... Ну, це так, я просто я їх побачив, я тому їх прізвище і називаю, розумієш. Я просто трошки прифігел, обично там сидить «Слуга народу», а тут опа. А чому б ні? Дивись, це як, знаєш, це в нас, не хочу порівнювати владу з опозицією, але в нас є... Прямий там, понятно. Прямий... Там сидять хто? Там сидять свої, це понятно. А там постійно був Бойко свого часу. Ну, це було понятно. Ти маєш, ну, ні, ну понятно, значить, у нього в той момент були якісь домовленості з тими ребятами. Логічно, значить, і у цих є. Я просто хочу зрозуміти, з ким саме зараз домовляється. Бо дивись, о той же Касюк згаданий, да? Да. Це ж у нас олігарх? Да. Чи не олігарх? А як же ми ж тут з Фірташем воюємо одним рукою, правильно? Там, а що з другою рукою ми, виходить, з Касюком работаємо, чи як це виходить? А Касюк отримувач субвенції з державного бюджету для розвитку своєї... рідної Вінниччини. Не Вінниччини, своєї нашоряби. Чи як там це називається? Ну, а де у нього основні мощності производства? Ну, на Вінниччині.
Там у нього Борзов сидить, КВНчик бивший, теж, кстати, сказати, наскільки я знаю, хороша людина, в хороших стосунках з товаришем Касюком. Все схвачено, виходить, все красиво. Товариш олігарх, і що, ні проблеми, все ок, все працює, робить. Тут така історія, насправді. Питання в тому, у мене до цих представництв довіри на Раді є тільки одне питання. А чому там немає ЄС? Чому там нема голосу? Я чому не знаю, це до мене нема... питання. Ні, ні, це питання філософське, скоріше. Чому там нема батьків? А, не треба. От, можу так, ладно, зараз нас проклянуть, скажуть. Чому нема батьківщини, бачу. Знову ж таки? Не знаю. Тобто, питання в тому, чому на каналі Рада, яка займається висловленням діяльності парламенту, висутні тільки партії і голосують разом з «Слугою народу». Це риторичне питання, тобі да? Здається. Да. Ну, то таке, ну, менше з тим. Ні, просто... Я от не розумію. Єдине головне питання. Дивись, понятно, що голосів не вистачає і так далі. Ну, ладно, я ще можу зрозуміти, коли ви йдете з Касюком домовлятися, ладно. Ну, домовлятися з агризком ОПЗЖ, як воно там зараз називається, за мир і справедливість. А, це не домовленість. Це історія, щоб тебе не посадили. Ти або голосуєш, або ти перестаєш бути парламентарем. Знаєш, як з тобою, якщо з тобою буде домовлятися, або ти віддаш мені гроші, або я тебе вб'ю, то ти, мабуть, теж будеш доволі договороздатним. Розумієш? Тому, ну ж таки, з довірою, з відродження, як це фігня називається? За майбутнє, за майбутнє. А, майбутнє. Довіра за майбутнє. Відродження це було при Хомутинику минулого. Я вибачаюсь, я їх плутаю вже. А, немає різниці. Ті ж люди. Той ж олігарх. Тому в ідеалі вони домовляються з цими хлопцями і мають голоси. Навіть треба розуміти, що багато слуг не мають доступу до і цього, як то, до телемарафону, тому що вони занадто дрібні. Тобто, взагалі, питання існування телемарафону, воно не стільки навіть філософське вже, воно скоріше питання, скільки ще владі вистачить терпіння. Ну, тобто, терпіння, їм вже норм, що це лайно йде. Спостерігати цю ганьбу. Тому що головне, що відбувається з рейтингами телемарафону, те, що вони постійно падають. Слухай, ну а є якісь, ну ладно, понятно, цифри, не цифри. Ну, просто... ну є цифри, знову ж таки. Я вірю дослідженням медійним, тобто там mm-hmm. те, що телемарафон вважає, ну там дивляться 45%. Це дофіга, я тобі скажу. Це дуже дофіга. Знову ж таки, як дивляться? Включають зранку, щоб подивитися? Це яка тривалість контакту? А там Дубінський сидить в сніданку. А там Дубінський сидить в сніданку, а там якось ще... І потім ми бачимо, що рівень довіри до марафону менше 30%. Тобто, ми бачимо, що 20% людей, це таких, я думаю, половина його дивляться, роздратовується змістом телемарафону. Ти бачив, до речі, це опитування, яке я робив Центр Разумкова. Це не той Разумков, я підкреслюю для всіх. Тобто, ні, ну як, формально це той Разумков, це батько того Разумкова. Але у них дуже погані стосунки. Ні, це не той Разумков. Цей Разумков наполовину той Разумков. На жаль, батько його давно помер, шановний соціолог. Правда, діяч команди Кучми, ну да ладно. Хто тоді не був діячем команди Кучми, об'єктивно кажучи? Ми з тобою. Ми ще в школу ходили. Так, ми ходилися в школу. Всі українські політики старого покоління є птенцями гнізда Леонідова. І Петро Олексійович, і Юлія Володимирівна, і Віктор Андрійович. І далі можемо всіх перебирати, хто там не був в цій команді. Тільки одна глиба – Олександр Мороз. Стара. Ладно. Де просто вчора, по-моєму, здається, було роковини, коли його вперше спікером обрали в 94-му році, пам'ятаю, рився в датах. Я бачив. Він ще живий? Де? Він, шкода. Де? А, я на телемарафоні бачив, я його колись там в якому-то там ще брода там місяці ну, кількість тому. Ладно, менше з тим. Який жах. Він живий, так. Но нелегітимний. Майже всі вони так чи інакше продуктом Кучми. І, власне, про Центр Разумкова. Вони... Це інша, коротше. Да, це да, не дорівнює Дмитрій Разумков. Повертаємося до твоєї так, тези. Там дуже класне просто вони опитування зробили нещодавно, дуже, до речі, цікаве. І там було питання, що там вас найбільше дратує зараз. Ну там різні були відповіді, але насправді найбільша відповідь, 19% дратує єдиний телемарафон. Ти розумієш? Оце мене реально просто цифра. Ну, тобто як люди включають сказати, о, мене телемарафон не дратує. З єдиною причиною. Ти його не дивишся. Я його не дивлюся. Я розумію, до речі, я скажу так, що я розумію, чому для деяких людей потрібна ця
цей мед, яким змащують їх хвору душу. Тому що інакше вони вже виступали, давайте вже мір, любою ціною і таке інше. А, ну хіба що, да. І ця цільова аудиторія, якщо чесно, я не знаю, як її по-іншому опрацьовувати. Пояснювати їм, що війна – це складно, якщо війна не буде продовжуватися, то їх все на всіх б'ють, або їм доведеться тікати зі свого будинку, ну, неможливо. Тому доведеться працювати з таким чином. Можливо, в цьому є якась державна мудрість. Але все ж таки прохання відпустити канали на волю, дайте людям працювати, тому що мені боляче спостерігати, як всі канали цього... Франкенштейна вимушені створювати свої дублікати, щоб демонструвати свій звичний контент, щоб якось заробляти. Тому що в телемарафоні немає реклами, я розумію, і канали в своїх слотах не можуть заробляти гроші. І що, це вони державні отримують теж таке, ідеї чи малі? Не б'ються ці. Ну, знову ж таки, хто знає продакшн, розуміє, що держава не компенсує і половини витрат на виробництво цього контенту. Там, крім, знову ж таки, каналу «Рада», каналу, що там ще, там, хто там ще з державних каналів? «Фрідом», там, а хто там ще? «Фрідом», ні, «Фрідом» вже не в цьому. А, там «Рада», «Суспільне», у нього окреме фінансування. Ну, «Суспільне», понятно. «Інтер», «ICTV» і «Пси». Повертаючись до там всяких олігархів, Касюков і так далі. От я просто, от коли я включаю і бачу телеканал «Інтер», і тут мені випадає новина, значить там, щас там набої СБУ, там викладає запис, як, значить, Фірташ там, бабки Фірташа. І канал «Інтер», який належить Фірташу, продовжує працювати єдиному телемарафоні. Це як взагалі, ребята? Я не кажу, що Льовочкіно. Ти на батальйон «Монако», так. Ніхто ж не відбирає ліцензію, тому що вони там, а контент контролюється тут. А, це, до речі, «Детектор Медіа» була історія. «Детектор Медіа» робив дослідження, поважне видавництво про українські ЗМІ, про те, що... З усіх каналів телемарафону відверто Джинсу постить тільки «Інтер». І цю Джинса присвячена Дмитру Фірташу. Пара-па-пам-пам. Да. Власне, на цьому і тримається ця неймовірна система. Це просто огонь. Ну, просто я ж кажу, ти уявляєш, от я включу, я дивлюсь, значить, «Інтер», і мені новини від НАБУ приходить, розсилка, і від СБУ там, де, пам'ятаєш, да, цей аудіозапис фантастичний, де пан Фірташ обговорює зі своїм там якимось менеджером про те, що давай, слівай акції, там, як вони там через суди якісь там процеси вирішують і так далі. Ну, це дуже цікава історія. Ну, ти розумієш, це ж історія, знову ж таки, історія про лицемірство. У нас був один президент, який з Фірташем домовлявся, цей президент з ним воює і може буде домовлятися, колись або не буде домовлятися, тому що Фірташ зараз дуже вразливий, тому... Що домовлятися? Нічого, він в суд піде. Він піде в суд. А там варіанти можуть бути різні, як то кажуть. Ну, власне, на цьому записі він це й говорить, до речі, відкрито, що вони збираються щось там підвісити і йти в суд. От там я цей запис, я не пам'ятаю, не слухав цей запис, я був викладав. От там, де він спілкується з своїм менеджером, там от прям таким текстом говорить. От ми зараз порішаємо, через нотаріуса тихонько внесемо, а далі будемо судитися годами, і все буде хорошо. Мені ще подобається, що він досі впевнений, що йому дадуть сюди повернутися. А він не впевнений, а бабки-то, яка різниця? Йому що, йому в Відні погано жити? Він там уже 10 років скоро буде жити, вже коли там, з квітня 2014 року він там сидить? Ні. Да. З квітня 2014 він вже домовлявся там з Порошенком. Тобто... Так він там сидить, я кажу, в Відні під арештом. А він сидів там ще з 13-го року, здається. А, ну так і ще що? Майдан, що він вже там був. Тому... І що, йому погано там? Я думаю, що Відні йому чудово, він би хотів, може, на море якесь з'їздити. Я думаю, що доступ нього до будь-яких розваг у Відні є. Тому я думаю, що, в принципі, якщо його не видадуть Штатам, то... Слухай, а от, добре, таке питання, ще от раз ми про олігархів заговорили, по іншим пробіжимося. От мене дуже цікавий Ринат Леонідович Ахметов. З одного боку, ми пам'ятаємо накал ненависті, який був, значить, перед війною великою. Ну, потім ми пам'ятаємо, як Ахметов різко закрив свою медіагрупу. А зараз ми бачимо, що у нього вроді як все ок. А тобто, його там денежки зарабатує, це ДТЕК, це Енергоатомом. Тобто, все в порядку вже, Ринат Леонідович вже свій. Його теж не чіпати. Головна властивість Ахметова в тому, що він дуже розумний. Это да. Він набагато розумніший, спокійніший, виваженіший за будь-яких інших олігархів. Будемо об'єктивні,
він би і перший раз з Офісом Президента не воював, якби Офіс Президента сам це не ініціював зі свого боку. Це правда. Тому зараз в нього, я думаю, все чудово, тому що, по-перше, в нього є шлейф людини, яка спонсорує Азовсталь, Азов, ветеранів. Ну, да. В нього є однозначна позиція, на відміну від більшості олігархів, з 24 лютого, він ще в Україні, повномасштабної війни, він часто в Україні, він багатьох. Тобто він відразу заявив свою позицію, і він там не шукав якихось слів, щоб назвати Росію ворогом і агресором, він відразу це зробив. Крім того, ми маємо при всіх питаннях до ДТЕКу, там, по підключенню великого бізнесу, по інвестиціям, таке інше, що не без заслуг ДТЕКа і його працівників ми пережили найважчу зиму в нашій історії. І ремонтних бригад ДТЕКу. Ремонтних бригад ДТЕКу, і вони мали всі необхідні ресурси, працювали оперативно, заживлювалися. Тобто, ну, знову ж таки, невідомо, яка країна впоралася краще, ніж Україна, можливо, взагалі ніяка. Тому в нього зараз не той шлейф, що був раніше. Тобто те, що було в 90-х, в 10-х, нульових, всі забули. Тобто після війни? В нього буде все чудово. В нього буде все чудово, і він буде себе почувати дуже-дуже-дуже-дуже круто. Тобто опять Гордон буде там розказувати, значить, це. Ну ж, це ж питання знову ж таки. Чи буде Ахметов брати участь у політиці, чи фінансувати питання. Політику? Я думаю, що йому, як завжди, буде зручніше, як він робить останні років 10, домовитися з тими, хто буде відстоювати його інтереси вже в існуючому парламенті. Об'єднати їх в якусь депутатську групу, чудовою назвою за найкращу енергетику. За енергічну Україну. Енергічна Україна, так, буде якесь міжфракційне об'єднання, але буде чудово працювати. Ахметов найдорослійший з наших олігархів в сенсі відношень з політикою. Коломочки, останнє, щоб ми встигли, твоя версія, що з ним відбувається? Його щемят, чи все в порядку і все буде ок? Бо типу забрали громадянство, але указу ми не бачили, дєта скубнули, дєта там... Мені здається, що він зараз просто... Наскільки мені відомо, Коломойський намагається активнічати, там, якось майно відсуджувати, але в дуже такому поступовому режимі. Мені здається, він намагається загубитися на рівні нижчої ватерлінії, тому що він занадто токсичний, щоб з ним хтось мав справу. І це виключно його заслуга. Тобто уявити собі, що хтось з великих політичних гравців візьме в нього гроші чи медійний ресурс і згодиться на якусь угоду з ним, там, не знаю, як... Ну, будь-хто. Це неможливо. Якщо з Ахметовим, чи там, з Пінчуком, чи з кимось ще, з Фіалою, з Косюком, з будь-яким іншим, з олігархів, домовлятися, якщо небезпечно, то ну, прийнятно, то домовленості з Ігорем Валерійовичем не знати токсичні. Він сам це зробив. Він зараз токсичніше за Фірташа. Я зрозумів. Ну, про Петра Олексійовича що говорить? Там все понятно. В нього, ну, Петра Олексійовича що? Петро Олексійович зараз набагато більше політик, ніж олігарх, тому що його адженда набагато більш політична, ніж олігархічна. Тобто він не має доступу до бюджету, до... Бізнеса не на ньому, так що да. Бізнеса працює, знову ж таки, в нього доволі зрозуміла історія. Тобто зараз його бізнес, він... Існує комерційна історія. Там, не знаю, він може найбільш комерційний з усіх наших олігархів, тому що... І це найбільш незалежна позиція, до речі, треба віддати йому належне. Ну, по великому рахунку він взагалі не залежить ні від кого. У нього бізнес навіть з державою не пов'язаний. Це навіть не ахметовська історія, знаєш, типу, взагалі не пов'язана. Навіть немає монополії. Тобто він, у нього просто дуже сильні такої позиції. Тобто він на конкурентному ринку заробляє гроші. Тому Петра Олексійовича сильна позиція. Так, так що да, це буде вічно, ну, безпека для Зеленського. З точки зору бізнесу в нього все дуже добре. Ну, да. Ну, в общем, друзі, я єдине підсумую наш ефір такий, що я, чесно, дуже сподіваюся, що ми, кожен з нас має розуміти, що насправді найважливіше, що Україна має зберегти, як би там не закінчилась безпосередня війна, це конкуренцію. Це те наша головна, наша перевага, не знаю, там, величезна цивілізаційна перевага над рашистами. Ми маємо це зберегти. Це, до речі, те, що нам рекомендував свого часу посол Ізраїля Бродський. Дуже добре пам'ятаю ці його три пункти, які, якщо Україна хоче так от вийти з усіх негараздів, як це вдалося 75 років виходити Ізраїлю, три пункти. Першим стояло зберегти політичну конкуренцію. Навіть під час війни. В Ізраїлі зараз, до речі, така
Цим проблема велика. От і я ж про що. Да. Ну так давайте ми станемо прикладом для Ізраїлю, як це все має бути. Будемо як Південна Корея. О, да. Ну, головне не переплутати з північною, да, в процесі. У нас є. Юрій Богданов, комунікаційник, як ти там сказав, адвокаційник, точно, адвокаційник, прости, господи, і публіцист. Дякую вам за увагу, побачимось, почуємось.